На Донбасі сьогодні поранено одного військового. Ворог тричі бив по наших позиціях із заборонених мінометів 82-го калібру, а також із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Та навіть під обстрілами наші бійці не забувають, що завтра Різдво. У цьому переконався Ігор Левинок. Обстріли є, ну, вони такі неприцільні і... Как бы просто провокационно. Луганська область передова в районі містечка Золотого. Армійці розповідають, ворожі провокації тут здебільшого мають хаотичний характер. Окупанти час від часу гепають із гранатометів, прострілюють зі стрілецької зброї, кошмарять. Це якщо говорити військовим сленгом. В основному стрілкові автомати, пулемети, ПКМ. Було кілька прильотів ВОГ. Вадим родом з Донеччини. До початку бойових дій на Донбасі працював шахтарем. 10 років підземного стажу, та коли до рідного краю вдерлися чужинці, чоловік добровільно пішов до українського війська. Воює з 15-го року. Тому що ми українці, це наша земля. Я не представляю себе в якійсь Російській Федерації, взагалі не представляю ніким, крім України. Тільки в составі України, і тільки громадянам України. А рідні гордяться. Родные с той стороны, с оккупированной, говорят, что как бы неправильно я сделал, но я не считаю уже их родными. Війна пов'язала людей із різними долями. У мирний час Олег Григорович очолював солідну охоронну компанію у столиці. Пішов до війська разом із дружиною та братом. Ну, у 14-му році, коли прийшла біда на нашу землю, ну, в осторонь я не міг залишатися, але я ж давав присягу на вірність своїй батьківщині, своєму народу. Мене покликало це захищати. Я пішов не тільки я, але й пішли мої друзі, однокласники, багато зі мною тут служили. Зі мною також служив мій племінник, кресник, брат мій зараз ще теж служить. Захисники вітають всіх із різдвяними святами і запевняють, поки вони тут, за спинами українських солдатів, завжди буде мир. З Різдвом Христовим також побажати, щоб над ними засіяло світле, яскраве сонце, чисте небо. Щоб не було ні цих непострілів, ні цього, щоб всі, хто зараз з Донбаса виїхав, вернулись до своїх будинків. Також знову прийдеться подимати наш економіку, ті заводи, які вивезли до Росії, треба все буде знову строїти. Бажаю від щирого серця всім щастя, здоров'я, ну і, як кажуть, чекати нас всіх з перемогою. Перемога вона не за горами, вона буде за нами. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».